Стояли двоє, він, вона, і падав дощ на них незграбно. Лиш поцілунки у уста їх ніжно, тепло зігрівали. У той момент секунди час для них обох він зупинився і пристрасно дивилась так, немов прощалася навічно. Її обійми зігрівали, і вітер їм не заважав, і падав дощ на них незграбно, та він для них не існував.